Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Дорогі поставити. Межа правди, прямий ефір, телефон студії 43-41-00. Приєднуйтесь до нашої розмови. Минулої середи, 11 листопада, відбулася перша сесія Тернопільської міської ради 7-го скликання. Плідної праці та мудрості, аби правильно приймати для нашого міста рішення, побажали представники духовенства різних конфесій. 7 політичних сил стали переможцями виборів до міської ради Тернополя, і керівники усіх 7 фракцій Тернопільської міської ради були запрошені. Правда, одного немає ще в студії, але хочу тих, хто є, представити вам. Отже, давайте знайомитися. Роман Навроцький, голова Тернопільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», керівник фракції з відповідною назвою в міській раді «Свобода». Віктор Шумада, голова Тернопільської міської організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність», секретар Тернопільської міської ради. Добрий вечір. Андрій Грицишин, також голова Тернопільської міської організації «Об'єднання «Самопоміч». Андрій – керівник фракції «Об'єднання «Самопоміч» в міській раді. Добрий вечір. Володимир Бліхар, лідер обласної організації політичної партії «Громадський рух «Народний контроль», керівник фракції «Громадський рух «Народний контроль». Вітаю вас. Добрий вечір. Вітаю. І Петро Ландяк, ще один гість, голова Тернопільської обласної організації політичної партії «Громадянська позиція», керівник фракції міській раді партії «Громадянська позиція». Добрий вечір. Андрій Артемович, голова Тернопільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Пан Андрій, керівник фракції ВО «Батьківщина» в Тернопільській міській раді. Ми на програму запрошували і Святослава Півторака, це представник Радикальної партії Олега Ляшка і керівник фракції Радикальної партії Олега Ляшка в міській раді, але не знаємо, з яких причин його немає. Отже, минулої програми в нашій студії з міським головою Сергієм Надлом ми говорили про майбутнє, про стратегію розвитку нашого міста, про плани і чого найбільше, в першу чергу, потребує Тернопіль і тернополяни. От давайте з цього і розпочнемо, тобто продовжимо цю розмову на вашу думку. Віктор, будь ласка. Дякую. Ну, напевне, найбільше на сьогодні тернополяни потребують змін, потребують нових підходів в політиці, і це якраз стане можливе завдяки тому, що сьогодні в міській раді представлено 7 політичних сил, і якраз це дозволяє приймати збалансовані, виважені рішення. Тобто те, що в міській раді на сьогодні немає монопартійності, немає однієї партії, яка приймає рішення, це надзвичайно добре, тому що ми так прогнозуємо і спілкуємось з колегами, що більшість рішень будуть носити виважений характер, вони не будуть такими гострими, можливо, якими були до цього. І наша головна сьогодні задача – це забезпечити постійний сталий розвиток міста Тернополя. Тобто депутати своєю роботою щоденною повинні забезпечити цей розвиток шляхом прийняття потрібних рішень для тернополян. І, зокрема, перше таке необхідне, саме головне в нас на порядку денному – це більше 500 питань назбиралось за кілька останніх місяців, коли не було сесії. Тому сьогодні депутати працюють щоденно в депутатських комісіях. Кожного дня пропрацьовують певну кількість питань, самих актуальних, які будуть йти на чергову сесію вівторок. І переконані, що ті всі тернополяни, які очікують сьогодні прийняття їхніх рішень, це різноманітні рішення від приватизації там земельної ділянки під будинком, гаража і різноманітні бізнесові, то ми зробимо все для того, щоб вівторок максимальну кількість розглянути цих питань і до кінця року абсолютно всі питання розглянути, вирішити, щоб могли люди рухатись далі в своїх прагненнях. Добре, дякую. Давайте врахуємо те, що вас обрано секретарем Тернопільської міської ради, і ми першому вам надали слово. Інших я попрошу бути лаконічними для початку. Романе, прошу. Ну, перш за все, користуючись нагодою, хотів би подякувати тернополянам за підтримку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також підтримку в виборі міського голови. Ви знаєте, ця система виборча, вона, звичайно, є новою. Багато цікавого, вона є цікава система сама по собі, тому що
Вона усунула політичну корупцію, нема вже тих облич, які ховалися за виборчими списками. Ми всі тут представники один одного дуже добре знаємо. Поприходили дуже молоді, яскраві персонажі. Я думаю, що в політиці вони зададуть тон такої енергійності. Ми покажемо себе і наші колеги покажуть себе в роботі. Це тільки перша сесія відбулася, це організаційна сесія. Тому перед нами дуже багато чого нового. І перш за все за нами стоять люди, за нами стоять виборці, які нам довірили, вотом довіри дали, і ми повинні його оправдати. І саме головне, це повинні робити все для людей, абсолютно продовжувати, ну, до прикладу, я можу сказати за свою політичну силу, що... Романе, давайте ви не будете говорити, я вас попросила дуже коротко, у нас немає часу. Я зрозумів. А от спіч ми чуємо, я вам дуже вдячна. Окей, давайте дякую. Надамо слово іншим. Добре? Петре, прошу. Отже, про стратегію. От, на вашу думку, от спочатку, чим ви повинні займатися ви? Депутати, яких обрали, 14 претендентів на одне крісло було, це для глядачів кажу. Ну, я також хочу подякувати нашим прихильникам, які нас підтримали. Мені здається, наше основне завдання – дати відповідь тим, які людям, які не прийшли на вибори. По Тернополю, наскільки я пам'ятаю, 47% виборців прийшли на виборчі дільниці, а більше 50% не прийшло. Я вважаю, що ці люди були розчарованими діями попередньої влади. І не все так просто те, що говорить пан Віктор, тому що перед нами стоїть виклик, чи ми зможемо змінити управління в місті, чи влада буде працювати по-іншому. Я не хочу сказати, що по всіх питаннях влада працювала негативно, але той факт, що прийшло на вибори тільки 47%, це свідчить про глибоке, велике розчарування. І нам треба буде знаходити точки дотику, компроміси, чути один одного, для того, щоб змінити вектор роботи виконавчої гілки влади по багатьох питаннях, адже проблем в попередній міській владі було дуже багато. Добре, хоча явка найвища в Україні. Андрію, одному з вас. Прошу. 47% від цього нам, напевно, не тепло. Ну, в першу чергу, напевно, що наша робота має відповідати очікуванням тих людей, які, незважаючи ні на що, прийшли на вибори і довірили кожному з нас можливість брати відповідальність за долю міста. Як на мене, чого бракувало в попередній міській раді і що потрібно зараз, це максимальна відкритість, максимальна прозорість. І, на нашу думку, міська влада повинна не лише витрачати ті кошти, які всі ми знаємо, що цього року бюджет отримав набагато більше, але й займатися тим, щоб ці кошти заробляти. Тобто, в першу чергу, залучати в місто інвесторів, створювати комфортні умови для бізнесу, аби вони могли створювати нові робочі місця. Бо, як жартує один мій знайомий, зараз можна черги побачити тільки в двох місцях. Біля секонд-хендів, коли зранку привозять новий завоз, і біля візових центрів. Дякую. Володимир. Хочу подякувати від нашої політичної сили усім, хто нас підтримав. І підтримав на рівні не лише міста, але й області. А найголовніше завдання сьогодні влади – напевно, чути людей. А завдання нашої політичної сили – зробити все максимально можливе, контроль за діяльністю нашої влади і зробити максимально комфортні умови для життя громади міста. А нашим опонентам і політичним силам, в принципі, в міській раді, так само і в обласній раді, забути про політичні вподобання, про політичні чвари, зробити усе можливе для консолідації думок і бажань і життєдіяльності громади, тому що в нас сьогодні є багато-багато проблем, як в економіці, так і в житті нашої дякую. Громади. Про опонентів, виявляється, вони є, ми поговоримо. Андрію, вам слово. Дякую. Тернополянам, котрі підтримали партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в Тернополі, головною ознакою, яка буде відрізняти цю міську раду від усіх попередніх, це є, на мою думку, збалансованість політичних сил, яка обов'язково дасть вищу продуктивність роботи міської ради. Зокрема, перша сесія це вже показала, за сесію зроблено багато. Думаю, що головним завданням на сьогодні ми повинні бачити те, щоб тернополяни, незалежно від того, хто прийшов на вибори, хто ні, бо той, хто не прийшов, можливо, ще більше має це відчути, що Тернопіль є трошки, хто з'явився, хто його захистить, його інтереси, зокрема,
найбільше людей, що сьогодні цікавить, це фінансова сторона. Тобто те, що звучало, інвестиції в місто, а це хороший мікроклімат насамперед сесійній залі. Дякую. Ви подякували, я думаю, глядачі почули, і почули оті пункти, ну і вас шестеро, принаймні, можна виділити глядачам, а чим в першу чергу, на вашу думку, і політичні сили, які ви представляєте, буде займатися міська рада. А зараз для інформації я прошу інфографіку вивести на екран. Її надав Максим Черкашин, начальник патронатного відділу міськради, він її просто підготував, а дані є офіційними. Партійний склад ради. От дивіться, партійний склад ради. Свобода має третину, 31%, порівно по 17% солідарність і самопоміч, також по 10% народний контроль, громадянська позиція і батьківщина, і радикальна партія 7%. Наступний слайд – це партійність. 28 депутатів є партійними, 14 – безпартійних. Чи партійна приналежність, хочу вас запитати, до чого зобов'язує? Чи не буде там тиску, впливу на позапартійних, чи не будуть таких явищ, як були, коли переходять в іншу фракцію, бо він прийшов від політичної сили, але він не є членом партії? Прошу. Ну, я хотів би стосовно цього сказати, що кожна політична сила – це представники певної носії ідеології. Ну, наприклад, якщо говорити про свободу, це націоналістична ідеологія, тому тиску якогось там ніхто не відчуває абсолютно, це є взагалі не проблема, але якщо говорити про сьогоднішню міську раду, то ми повинні сьогодні створити протернопільську більшість, де би люди були зацікавлені в відстоювати інтереси своїх мешканців, своїх виборців і тернополян загалом. Добре. Наступне. Поділ за статтю. 42 народних обранців маємо, дивіться, чоловіки 83, жінки 17. Це 7 чоловік, тобто і 35 чоловіків. Лише 7 жінок. Я обурююся, тому що згідно закону про місцеві вибори запрошували 30%, так? Ну, не знаю, я думаю, що запрошували 30% чоловіків, а 70 жінок. Ну, я так чомусь думаю. Але вийшло, що знову жінки 17. В чому справа? Давайте комусь іншому надамо. Ні, давайте, Володя, давайте вам. Я перепрошую, Роман. Нас багато. Наша політична сила, напевно, одна з перших при реєстрації на 100% виконала умови закону про гендерну політику, але саме головне, що ми запрошували розумних людей, знаєте, незалежності від статі. Це головне, тому в нас було багато, в нас, напевно, було більше жінок, також як чоловіків, але ми пишаємося тим, в нас було багато розумних. А те, що сьогодні є невелика кількість жінок в міській раді, так це, напевно, результати волевиявлення громадян, тому що в нас є також і виборчі дільниці, де немає представників депутата, а є виборчі дільниці, де по 2 депутата представляють. Тому в нас, ми про це нас також поговоримо. Я зараз про чоловіків жінок, про стать. Чому тут, так мало тут, напевно, жінок? Так люди не довіряють жінкам? Ні, але я жінки думаю, прийшли було в владу, вони балотувалися. Все ж таки з моментами розподілення по виборчим дільницям. Скорше всього, це було зв'язано і між партіями, які виставляли своїх кандидатів по округах. Так, добре, де був перекос. Я би хотів додати, що Свобода є одна з єдиних політичних сил, які виставили 30% жінок. І хай би ті політичні сили, які цього не дотрималися, хай би вони відповіли, чому вони в свої лави не набирали мудрих і розумних жінок. Молоді так. У нас депутати, середній вік 39 років, середній вік жінок 44, у чоловіків 38. Наявність середньої вищої освіти, перепрошую. У нас всі депутати, 42 чоловіка, здобули вищу освіту. Уявляєте, якою є конденція? Я прошу його показати. От бачите, з вищою освіту 100%. І тепер зайнятість депутатів. Я хочу, щоб ви сказали, 37 мають роботу, 2 безробітних, ще по одному пенсіонеру, священнослужителю та військовому. Може, ми прокоментуємо, у нас наймолодший депутат фракції. Давайте. Павло Бич, наймолодший депутат, скільки? Практично студент, тільки завершує навчання. Але це ще раз демонструє, якраз я підтримую колег, хто сказав про нову виборчу систему, яка дала можливість таким молодим, активним людям сьогодні перемогти. Я переконаний, була б попередня виборча система, такі люди мали б набагато менше шансів. Молоді, активні, креативні, без грошей. От отримали шанс перемогти той, хто переконав виборця. Військових? Від кого? Від якої політичної сили є один військовий? Кажуть, що запрошувати ЗАТО і люди, які мають там досвід, які... Немає тут вашого представника? Священнослужителі. Від кого прийшов священнослужителі? Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Прошу. Ну, хочемо сказати так, що, в принципі,
є представлений в міській раді священнослужитель, можу відзначити тільки одне, що спрацював елемент певної довіри не просто як до людини, але до, напевно, якогось відображення якихось цінностей. Власне, сам отець, він не просто вів пасивну агітацію, а дуже активно спілкувався з людьми ненав'язливо. І хочу сказати, що був не просто в нього найвищий результат, один з найвищих результатів, які здобули в міську раду, а мабуть, і це певний також кредит довіри. І ми розуміємо, яка за сьогодні відповідальність лежить на ньому, набагато вища. Дякую. Пане Стаюра, військовий, я так думаю. Володя Стаюра, це буде з батальйону Січі, якраз він єдиний, хто... Рухаємося далі. Двоє безробітних лише. Дуже багато в анкетах було, що тимчасово непрацюючий. І це дуже дивувало. І таких чомусь дуже багато було. Опитування на сайті прошу розмістити. Що потребує Тернопіль у найближчі роки? Дивіться, робочих місць 55%, більше половини кажуть. Ремонту доріг і дворів друге місце 23%, залучення інвестицій 19%, нових дитячих та спортивних майданчиків 3%. Прошу прокоментувати, пан Петро. Ну, зрозуміло, відповідь на перше питання, робочих місць бракує, велика криза економічна, яка поглиблюється. Що залежить від міської ради? Ми на своєму рівні мали би наше завдання обслуговувати тернополян, обслуговувати підприємців, керівників підприємств, оперативно швидко приймати рішення, не викручувати руки, як це робили до сьогоднішнього дня. От поживемо, побачимо, і наскільки ми будемо працювати правильно в цьому напрямку, це буде створювати робочі місця, тому що дуже багато часу, великий відсоток свого продуктивного часу керівники тратять на залагодження різних контактів з чиновниками. От від нас залежить, чи ми зможемо послабити тиск, який був до сьогоднішнього дня. Та? І тоді вивільнений час, звичайно, піде на розвиток бізнесу, на створення робочих місць. Андрію, я хочу вас, ви казали про залучення інвестицій, але, як на мене, це пов'язані речі, робочі місця, залучення інвестицій 19. Ми якраз, власне, аналізували порівняно з сусідніми областями, взагалі по Україні ситуацію, і виявилось, що в структурі зарплат Тернополя зарплати бюджетників займають левову частку, тобто де за даними Мінфіну податковується майже 80%, а лише 20% – це зарплати в сфері бізнесу. Це що означає? Що в Тернополі бізнес фактично не розвивається, він перереєстровується, тобто він не бачить тут комфортних умов для ведення своєї діяльності. Я тут дуже люблю, наприклад, приклад Львова в цьому напрямку. В свій час вони зробили певні преференції і пішли на поступки айтішникам. Тобто звернулися в інші міста, сказали, приїжджайте до нас, відкривайте бізнес, ми вам надамо певні пільги, відкрито, прозоро будемо працювати. В результаті зараз в Львові працює 16 тисяч айтішників. Вони поїхали з Одеси, з Києва, з Харкова. Середня зарплата в цій галузі, щоб орієнтувалися, 40 тисяч гривень. Тобто це гроші, які вони тратять в цьому місті. Відповідно, розвивається і будівництво, бо люди з такою зарплатою мають можливість купляти квартири. Тратять, але працюють на інші закордонні компанії. Ще думку, якщо можна. Ну, давайте і рухаємося. Прошу, Володь, Я хочу дати просто коментар. Не лише як депутат сьогодні, але все ж таки, як і директор великого підприємства, що в нас насправді не так велика проблема з робочими місцями, як в нас проблема з кваліфікованими кадрами. І чомусь ми сьогодні про цю проблему замовчуємо, але є величезна проблема сьогодні іменно з працівниками. І сьогодні треба створювати умови не лише для бізнесу, тому що я не можу сказати, що в нас надто складні умови ведення бізнесу. У нас є складні умови, в принципі, взаємодії між робочим місцем і працівником, тому що треба казати, що Західна Україна і ментальність Західної України є в тому, що сьогодні дуже велика кількість наших співгромадян, наших мешканців, наших працюють за кордоном, і нам не вистачає кваліфікованих кадрів. Я вас також розумію, як керівник. Да, і сьогодні будь-який керівник підприємства може сказати, що в нього є робочі місця, але нема кому працювати. Добре. Що можна? Добре. Я також хочу підтримати думку Володимира. В нас сьогодні є яскравий приклад. Бортне це оголосило всередині року збільшення робочих місць. До 500 збільшили робочі місця. І кожного тижня ми бачимо з номера в номер однієї з рекламних газет, яка виходить там в кожну скриньку, оголошення про те, що Бортнеця шукає
працівників. Тобто ми сьогодні швидше можемо говорити навіть про те, що, можливо, потрібно збільшувати десь і зарплату, і дійсно є брак кваліфікованих кадрів, тому що великі підприємства на сьогодні не можуть знайти кваліфікованих працівників. А ми рухаємося далі про більшість. Чи утвориться більшість, то з ким об'єднається? Усі посади в виконавчому комітеті міськради отримали представники ВО «Свобода» і «Блоку Петра Порошенка», але міський голова на сесії сказав про те, що міськрада буде працювати прозоро, буде формуватися виконавчі органи за принципом не за принципом квотності, а лише за професійними знаннями, за досвідом і за фаховістю. От про що ми тільки що говорили. Але порошенківці, як я перепрошую, представників вашої політичної сили називають, отримали крісло секретаря міської ради і одного заступника мера. Пане Вікторе, ви стали секретарем. 27 проголосували за, 13 проти і 3 отримувалися. Як, на вашу думку, чому лише одна ваша була кандидатура в цьому списку, не секретаря? Бо, ну, коли немає вибору, то так і є. І друге запитання, а як ви будете співпрацювати з тими, хто, а це 13 і 3, які за вас не голосували або утрималися? Зрозуміло. Ну, на перше питання, чому саме моя кандидатура, згідно чинного закону, право вносити кандидатуру секретаря має міський голова. Тому міський голова ініціював, вніс кандидатуру, ту, яку він вважав за доцільне в даний момент внести. Якщо б кандидатура не була підтримана депутатами, тоді інша є процедура – це висунення від депутатів секретаря. Ну, в даному випадку так відбулося. Стосовно того, яким чином ми будемо працювати, я цю позицію декларував колегам і дотримуюсь її зараз. Ми не звертаємо сьогодні увагу там на оці співвідношення, хто як голосував, бо моя основна задача – це щоб всі депутати об'єднались довкола ідеї розвитку міста, довкола ідеї покращення життя тернополян. Тому я абсолютно не приймаю до уваги ті цифри, що там було 13 дійсно проти, тому що своєю працею я хочу досягнути того, щоб весь депутатський корпус максимум об'єднався. Дякую. Маєш хтось сумніви? Я хочу сказати, що пан Віктор, він не знає, хто як голосував, тому що голосування було таємним. Ще він може догадуватись, але знати він не знає. Математика є математика. Я би хотів, ви зараз відкриєте, скажете, хто як голосував? Я би хотів заакцентувати, а він знає, значить, я би хотів заакцентувати увагу, що не можна відносно ідеї якоїсь об'єднуватися. У нас ідея є, але є напрямки втілення в життя цієї ідеї. Партія «Свобода» йшла своєю програмою. От я пропонував пану Віктору, давайте формалізуйте цю більшість. Вона є. Сміливо, мужньо, візьміть відповідальність на... Я про це хотіла вас запитати, пане Петре. На свої плечі, ви... і скажіть тернополянам, ми відповідаємо за місто Тернопіль. Ми взяли всю відповідальність владну, значить, об'єднали програми, щоб ми розуміли, що чекати, тому що вони між собою перед виборами доволі часто конфліктували. Є програма «Свободи», є програма «БПП», чи вона накладається, чи є пункти, які випадуть. Громада повинна знати, ми, депутати, повинні знати, для того, щоб оцінювати, прогнозувати і, звичайно, навіть допомогти, але має бути прозоро і зрозуміло. Ну, я хочу додати, цитувати просто пана Петра, на своїй сторінці в мережі Фейсбуку написав, посади забрали, а потрібно формалізувати відповідальність. Не хочуть, бояться, каже пан Петро. Я хотів би тут сказати свою точку зору свободи. Немає в Тернополі якоїсь коаліції чи більшості, є протернопільська більшість. Раду всіх запрошуємо туди, хто хоче на себе брати відповідальність. Хто її боїться, він завжди буде ховатися за якісь там постановки, формалізації і тому подібне. Хто боїться? Зараз ми всіх закликаємо до співпраці. Давайте оце закликаємо до співпраці і на цьому зупинимось, послухаємо глядача. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. От я хочу питання вам задати. Вони кажуть, що Мадашу приймають там оголошення, приймають на роботу. Правильно, скільки я дзвонив, 45 років. Питають, скільки вам років? 45. Ми приймаємо до 40. А як далі? До 60, де людина має допрацювати? Це правда. 45 – це не є людина похилого віку. І де, справді, 15 років ще до пенсії. Але, прошу. Я візьму на себе, напевно, ризик відповісти. Це, напевно, залежить вже від внутрішніх потреб все ж таки підприємства і від певних умов праці. Тому
Тут не можна це перекладувати, що є одна от компанія, от після 45 вони не беруть. Це є їхні внутрішні специфіки. Там я знаю трошечки за компанію Seberne. В них взагалі є дуже-дуже певні вимоги і по терміну виготовлення, і по в них конвейерна система виробництва, яка вимагає від людей насправді досить фізичних фізичної форми. Але ми не говоримо, я наскільки розумію, глядач тільки про Seberne. Ну, якщо це сугубо по Seberne, в принципі, 45 років, людина, будь ласка, яка звертайте, приходьте фаховості до нас на підприємство. А вона не потрібна. З радістю ми беремо людей віком, ми не маємо обмеження вікового, ми маємо найголовніше обмеження, дякую. Бажання працювати. Добре, дякую. А ми рухаємося. Романе, ми зупинились на вас, міський голова від вас, 4 з 5 заступників ваші, більшість депутатів ваші, я про відповідальність, але так, коротко. Ми на себе, як і попередні роки, в нас міський голова був від Свободи, була більшість свободівська, ми на себе брали відповідальність, і сьогодні ми, я не згідний з паном Петром, тому що він сказав, що там хтось розчарувався. Міський голова Тернополя набрав 60%, Свободі довірили 25% тернополян. Я розумію, що ми йшли до тернополян своєю програмою, і тернополяни цю програму підтримували. І це весь процес, який тривав в Тернополі, це буде продовжуватися надалі. Тернополь зараз розвинуте місто і буде розвиватися. І те, що є хороша, здорова опозиція, ми також радіємо з цього, але всіх залучаємо, залучати на себе, брати на себе відповідальність, не боятися цього і йти допомагати нам. Ви скажіть, в чому місто розвивається? Я перепрошую, прокоментую, бо дивіться, хочу, щоб тернополяни зрозуміли, фактично немає зараз більшості опозиції. Нема. І ми, і громадянська позиція, і народний контроль, ми готові працювати конструктивно, реалізовувати ті програмні речі, з якими ми йшли до людей, але якщо частина партій взяла на себе відповідальність, розділила посади, розділила комісії самі між собою, а сказала іншим, просто ми вам претендуємо, даємо цю, або не буде ніякої. Звичайно, на нашу думку, нам, наприклад, пропонували земельну комісію, зараз кажуть, що ми не пішли на голову. Ну, жирна комісія. А чому відмовилися? Ми всі вважаємо, вперше, місто дивіться, щоб ви собі розуміли, є голова комісії і є більшість. Тобто депутати, ну не більшість, є депутати, які складають так звані члени комісії. І фактично більшість в цій комісії склала, власне, блок «Солідарність» і «Свобода». Тобто рішення мали би приймати вони, а підписувати їх голова від нас, фактично не впливаючи, тому що в нього лише один голос. Це перше. Друге, ми вважаємо, що в комісіях мали би працювати професіонали. Ми відправили туди Андрія Школу, це фаховий журналіст, в нього великий досвід роботи, власне, в різних земельних аферах, в корупційних схемах. На нашу думку, дивно, коли, скажімо, медик очолює земельну комісію. Можна я кілька слів про розподіл комісії, пані Юлія? Але в інтернеті я просто мушу це запитати, бо обговорюють про те, що ніби ваша політична сила не хоче брати на себе відповідальність, що це така стратегія. Насправді ми в багатьох комісіях пішли зараз секретарями, тернополянам, і зараз здійснюємо прийоми і плідно працюємо в комісіях. І дуже дивно, що і в інтернеті, і на деяких радіостанціях далі продовжується травля. Тобто, зрозуміло. Думка щодо розподілу. Абсолютно всі представники фракції брали участь в погоджувальних радах, які до цього відбувались кілька етапів. І ми ці всі речі проговорювали. Але давайте людям скажемо, що 8 постійних комісій, щоб люди так, розуміли. Так, 8 постійних комісій, 7 партій. І ми абсолютно ці речі проговорювали, і коли вже виходили на формат сесії, вже був більш-менш визначений формат. Можливо, десь в кінці виникли певні тертя, але ми не могли в останню хвилину вже робити певні зміни, коли це проговорилось декілька разів. Але дійсно, бути керівником комісії – це відповідально, але комісія несе спільну відповідальність за ті рішення, які приймає. І другий момент хочу заперечити, бо насправді в земельній так званій комісії немає ніякої нічиї більшості. Там є представники усіх політичних партій і навіть якщо підсумувати кількість людей, там немає жодних проблем. Крім цього, я брав участь вже в двох засіданнях земельних комісій. Голосування йде 6-7-8 голосів. Тобто не можна говорити про те, що там якісь страшні речі відбуваються. Це нормальна робота. Задовільняємо заяви тернополян. Андрій не говорив, Андрій Артемович. Дякую. Вам дісталася оця жирна комісія земельна. Абсолютно. І я не знаю, чи ви задоволені. І хочу, щоб ви дали відповідь Андрію. А як медик може очолювати таку комісію? І не боятись такої відповідальності? Дякую за запитання. Скажу так, що позиція нашої політичної сили є така, що ми не ставили акцент на тому, яка би комісія нам більше підійшла, або менше.
Ми готові були очолювати будь-яку комісію, якщо нам довіряли. Навіть земельну? Звичайно, і не тільки, і архітектурну. Медичні я вже відпрацював, звичайно, одну каденцію, маю досвід відповідний. Скажімо так, на сьогодні ми бачимо, перш за все, незважаючи на те, що є батьківщина, фракція невелика, четверо депутатів, бачимо основне завдання – нести відповідальність перед тернополянами за те, що ми їм обіцяли. Ми їм обіцяли всі присутні тут в залі. Ми йдемо у владу працювати. Так, земельна комісія, скажімо, має свою специфіку. Але, маючи за плечами, наприклад, вже одну каденцію депутатську, ці питання, звичайно, я вже вивчав. І на сьогодні моє завдання, як голови, було єдине – організувати роботу комісії таким чином, щоб вона максимально продуктивно і конструктивно працювала. Підтвердженням чого є? 7 представників з кожної політичної сили. Питання приймаються тільки ті, які знаходять абсолютну підтримку. Пане Андрій, як ви будете голосувати за надання земельної ділянки комунальним підприємствам міста Тернополя? От є ваша позиція яка? Я розумію, що ви шукаєте, скажімо, якісь підводні речі, що можливо. Та що підводні? Ну, сьогодні я можу сказати, я член земельної комісії. Я питаю голову комісії, його позицію. Позиція є дуже проста. Такі питання вже сьогодні і на минулого дня також були на комісії. Висловлювалися всі, скажімо. Так ваша позиція яка? Позиція моя така, організувати максимальний вияв. Надавати земельну чи не надавати? Ще раз кажу, якщо є це питання у площині закону, і члени комісії це підтримують, ще раз кажу, комісія не дає дозвіл. А ваша позиція? Моя позиція є одна. Організувати роботу комісії таким чином, щоб ви, як депутати, котрі не члени комісії, могли б отримати об'єктивну... Сергій, за все будуть голосувати... Я запишу медичну комісію тоді, тому що там немає... А за все будуть депутати, за все ж таки сказати, що комісія носить рекомендаційний характер. Ми будемо про земельну комісію і питання окрему програму. Ви будете вирішувати це питання? Я дам маленьку ремарку на рахунок комунальних підприємств. До речі, сьогодні ми відправили на доопрацювання на розбір по одному комунальному підприємству від виділення земельної ділянки якоїсь там кар'єру чомусь і допрацьовуємо. Але питання не в цьому. Ми сьогодні мовчимо, насправді, як розділялися комісії і хто йшов в комісії. Тому що в нас, наприклад, є комісія по охороні здоров'я і соціальному захисту. Я впевнений, що наша медицина і соціальний захист, напевно, потребує кращих змін. І, напевно, наша медицина не сама краща в світі. І, напевно, наш соціальний захист так само бажав би, напевно, кращого. Але один представник. І на першій сесії мною, як головою фракції, я запропонував все ж таки, давайте і голови фракції візьмемо на себе політичну відповідальність і направимо когось з представників і підсилимо цю комісію, тому що ця комісія вкрай необхідна для міста, вона вкрай необхідна для забезпечення життєдіяльності міста, соціального захисту. І тому, звичайно, тут треба знову ж таки до другої сесії або на другій сесії підійти розумно до цього питання і все ж таки, щоб ця комісія запрацювала. Ну, ще одна комісія якщо... правопорядку, законності. Ну, там є два депутати, тільки два. Хоча є, напевно, багато питань по регламенту. Тому, напевно, все ж таки, там, де є подвоєння або представники 2-3 члена, треба відправити. Люди просто не можуть зрозуміти, є 8 комісій, а є 7 політичних сил. Ну, якщо свобода найбільша, нехай їй там буде 2. Наприклад, як на мене, от я на простої людської мови говорю. Люди не розуміють, чому там лише один, а всі туди пішли, туди. Люди хочуть результати бачити. І щоб ви вміли з самого старту домовлятися. Давайте слово глядачу передамо. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Алло. Доброго вечора. Я б хотів знати, як погоджена ідеологія свободи з ідеологією блоку Порошенка. Свобода однозначно говорила, що вона ідеологічна, а як ми знаємо, блок Порошенка – це не ідеологічна партія. А може їх об'єднали проблеми міста, а не ідеології? Але вам просто по слову, але прошу, дивіться, котра година. Дозвольте, просто коротко. Ну, по-перше, Солідарність взяла друге місце після свободи за кількістю набраних відсотків. Якби це прерогатива, ми рахуємо, що мала бути би їхня. І з другої сторони, в нас є величезні питання там до солідарності, в нас є там питання і на державному рівні, і на місцевому. Але тут ми відкинули будь-які там зауваження, а ґрунтуємося на тій більшості і на тих людях, які би готові брати за себе відповідальність і працювати. Тобто кожен, хто вважав за потрібне підтримати секретаря, виявив. Але звичайно, що це якби довіра ще так
авансом чуть-чуть, тому що ми чекаємо від секретаря хороших кроків, дій, тому тобто немає якоїсь більшості ми чекаємо коаліції. Це хто, коли ви кажете ми? Чекаємо. Ми весь депутатський корпус. Добре, і вам. Аналогічно, я як депутат і весь депутатський корпус, ми не тільки там хтось окремо чекає, ми всі чекаємо спільних дій і роботи, це саме головне. Стосовно ідеології, ну скажіть, яка може бути ідеологія чи трактування, наприклад, роботи каналізації, чи освітлення, чи влаштування тротуару під будинком. Тут, ну, тут не може бути політики ідеології. Тут але, Віктор, бути дивіться, робота. Як законодавство заплутує людей. Вони голосують за партії. Ми так. Тут кажемо про господарські питання, так. Про каналізації. Ну, бачите, розумієте? Ми, і про округи, які люди думають, пані, що ми депутати... вже зробили певний крок, бо була система суто проблема. Партійна. Ми зараз зробили крок до персоніфікації і дійсно рейтинговим голосуванням тернополяни вибрали кращих з політичних партій. І, напевно, швидше за все буде третій етап. Це коли будуть люди вибирати добре, дійсно дякую. Кандидатів від своїх округів, людей, які там працюють. У мене ще є запитання до Володимира Бліхара. Чи готові, на вашу думку, виконком, про який ми говорили, міська, міський голова, ну, фракції взагалі, прислухатись до програм. От ми про що кажемо, про ідеологію, але про, до програм. Всі йшли з програмами один до одного. Тобто, що поєднати зусилля, ну, на благо міста і тернополян? Ну, я можу сказати своє враження перше, да? Тобто, і що треба розділити поняття між гілкою виконавчої влади і все ж таки законодавчої. Тому що депутатський корпус і сьогодні секретар – це все ж таки представник депутатського корпусу. І тому, напевно, тут виникає певні протиріччя, коли голова ну, подає кандидатуру секретаря, хоча це, я впевнений, мало би бути прерогатива депутатського корпусу, тому що секретар є представником депутатського корпусу в органах виконавчої влади. Так, ми так, про це говоримо. Цей закон треба допрацьовувати, тому що я впевнений, що після цих виборів треба зробити максимальні все ж таки висновки по закону. Він дивний. Я можу посперечатися на рахунок там найкращих результатів, тому що є сильні кандидати, які насправді не пройшли. В нас є сьогодні 12 округів в місті, де взагалі нема депутата. Що з ними робити? Я хто буде представляти? А є там, де набрали дуже багато відсотків, там є, а пройшов кандидат, який питання, там сотні людей проголосували 160, за нього. І, 160, да, так. І на, позиція нашої політичної сили була, є і залишається, і буде залишати, що депутати – це депутати, виконком і виконавча гілка – це прерогатива все ж таки переможця, але має бути збалансоване співвідношення я між депутатами дякую. І я кожному з вас влади. Надала слово, і тепер слово нашому глядачу. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви кажете, що ваші попередники були не зовсім відкритими. Наскільки відкритими буде кожен з вас і в чому проявлятиметься ваша відкритість? Як ви взагалі збираєтесь звітувати перед людьми? Про відкритість і звітність. Дякуємо якщо, вам. Якщо можна, прошу, ми якраз власне із представниками інших політичних сил працюємо зараз над новим регламентом. Тобто, власне, в цьому регламенті ми зараз максимально закладаємо засади прозорості, відкритості. Тобто це і онлайн-трансляція, і запис засідань Верховної Ради. Хоча це було в передньому цей, але крім того, ми йдемо далі. Йде мова про запис комісій. Тобто, щоб люди бачили, хто в комісіях голосував за які рішення. Йде мова за максимальну відкритість рішень і голосувань на сайті міської ради. Тобто, йде мова про те, щоб максимально висвітлюватися діяльність управлінь і комунальних підприємств. Тобто, не лише як місто заробляє гроші, але як тратить. Тобто, скільки коштує той самий дитячий майданчик, скільки коштують інші речі. Щоб кожен міг мав до цього доступ, зайти і подивитися, як відбувається от. Дякую. Я прошу коротко відповідати. Андрій, якщо ви... Скажімо так, на мою думку, людей більше цікавить даного глядача наступне. Конкретно кожен з нас, як може прозвітувати про виконану роботу. Тобто не загальні речі, скажімо, комісії, там ще щось, це зрозуміло. Це можна транслювати і зрештою доступ до інформації завжди був, але питання є трошки інше. Можливо, через той самий сайт міської ради запропонувати, щоб людина могла через інтернет зайти і побачити на кожному депутату виконані ним речі, зроблені. Не тільки в комісіях, а, скажімо, звернення громадян,
що зроблено конкретно, не тільки балаканина, а конкретні речі. Дякую. Тоді підуть ці. Дякую вам, дякую глядачам. І, я хочу сказати, що депутат має обмежені функції. Він має три кнопки «за», «проти» і «утримався». Найголовніше – це заставити і спрямувати виконавчу гілку влади, діяти в межах інтересів людей і діяти прозоро. Ми пропонуємо відкрити прозоре тарифоутворення на сайті міської ради, відкриті закупівлі прозоро на сайті міської ради, договори, специфікації, акти виконаних робіт. Оце болюче питання, розумію, що міська влада не хоче це робити. Оце наше завдання – заставити. От якщо ми це зробимо, тоді дії міської влади будуть прозорими. Дивіться, кожен буде говорити далі, бо ми підемо на коротку рекламну паузу і повернемося в студію. Добре? Добре. Реклама. Креатор Буд. Компанія з європейським обличчям. Депутати з БІД. Креатор Буд. Компанія з європейським обличчям. А ми продовжуємо програму в прямому ефірі. Телефон студії 43-41-00. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Її гасло – компанія з європейським обличчям. В студії голови фракції Тернопільської міської ради, новообраної. І наша тема сьогоднішньої розмови – нові очікування від новообраної влади в місті. Я хочу сказати для людей, що, наскільки, якщо я не помиляюся, було таке доручення протокольне на першій сесії про те, що на сайті буде інформація, коли і де будуть приймати депутати кожен, щоб люди могли зайти. Але не всі бабусі-дідусі користуються сайтом, інтернетом. Я думаю, що ви маєте про це подбати. І я колись також мала за честь бути депутатом міської ради. І я пам'ятаю, як мені було це неприємно і образливо, що це я маю приймати, сяду і буду зустрічати людей, приходьте до мене. Є голова, я так думаю, але депутати, які мають працювати, вони в округах мають працювати. І я не розумію, і не розуміють глядачі, прошу допомогти. 42 округи. По деяких буде по 2-3 депутати. Люди думали, що вони обирають свого депутата. Зараз Володя, він вже тягне руку, а потім ви, будь ласка, і кожен по черзі. Ще багато запитань. Да. Я тільки, Володимир, зачитаю, що, наприклад, округи такі, як 49, 6, 14, 32, по 2 депутати, може, і по 3. А от, увага, округи, глядачі, певно, знають свої, 4, 7, 10, 12, 13, 18, 19 залишилися без депутатів. Що, дурно ходили на вибори? Звичайно, люди не ходили дурно на вибори, просто, знову ж таки, кажу, що система, по якій ми вибирали, люди мають усвідомити, це партійно, мажоритарна тепер система. Що це означає? Що не треба розчаровуватись, не треба впадати ні в яку паніку. Ми от тільки що на перерві про це проговорили. Є політичні партії. Кожна політична партія сьогодні має громадську приймальню. І звертайтеся напряму до політичної сили. І кожна політична сила, я впевнений, буде відповідальна перед виборцями і робити усе можливе для того, щоб допомогти виборцю в незалежності, чи там є їхній представник на виборчому окрузі, чи немає. А депутатам, і ми це на Погоджувальній раді зверталися, що нам усім, 42, в незалежності від політичних вподобань і приналежності, треба розділити місто на 42 округи, і навіть якщо 2-3 з одного, треба, напевно, сьогодні треба дати цю прерогативу або фракціям, або разом з міським головою розподілити депутатів і за кожним закріпити округ. Чи це можливо, секретар ради, звичайно, хочу вас запитати? Чи хтось буде сусідом ділитися? Звичайно, це можливо, і ми це зробимо. Фракція «Солідарності» на сьогодні налічує 6 депутатів, бо я вийшов, я секретар. Але хочу сказати, що в нас єдина, це перший номер списку, і так у всіх партіях немає свого округу, тому ми задекларували одразу позицію, що я готовий персонально взяти один з 42 округів, незалежно від того, де він знаходиться в місті, і повністю там працювати, проводити прийоми,
піклуватись. І ми десь також закликали колег, в кого є накладка по округах, той, що першим номером, ми повинні взяти округ. Тому що кожен округ в місті повинен мати депутата. Я хочу сказати, що ще після виборів, зразу, коли ми отримали інформацію, що є там якби округи без депутатів, то ми вже розподілили там між нашими людьми, між свободівцями, між депутатами. Кожен має взяти сусідній округ, де буде проводити прийом громадян. Про це буде так само повідомлено. Але ми з колегами вже в новій міській раді вже про це домовлялися, що ми розподілимо в нашому корпусі. Відповідно, в жодному випадку в жодному випадку округ не залишиться без депутата. Це раз. І по-друге, людина, яка йде на прийом громадян до депутата і знаходить там свого депутата, вона левову частку проблем вирішує. Як би там не було, як би хто би там не говорив. Тому що в нас є там зразкові депутати, які проводили по два рази прийом громадян кожного тижня, такі як Іван Сороколіт, там, і він отримав найбільший результат. Це дає свій результат. В нього нема жодного двору капітального ремонту, але люди йому вірять. Люди, Андрій, давайте з вас продовжимо далі подальшу розмову. От ви сказали, на вашу думку, чого потребує місто і тернополяни. А вам цікаво, чого вони очікують, люди, насправді, почути? Давайте послухаємо і зараз почнемо коментарі. Тобто герої програми. Та я проблем багато маю, але толку з того, до кого буде звертатися. Бо я пенсіонер, учасник війни, мов пільги зняли, субсидії не дали, та й таке я знаю. Не знаю, я взагалі розчарувався. Я вроді би скоро треба відживати, відходити, що нічого змін то немає. А що чекати? Смерті? Треба на себе надіятися більше, а не на депутатів. На що від них очікувати? Думаю, все так само буде, як раніше, не лучше, не гірше. Головне, щоб не було гірше. Я живу в центрі, і мене найбільше вбивають двори в центрі. Якщо ви пройдетеся, це перше. І друге, я бабуся, і в мене маленькі діти. В нас абсолютно не продумано. От подивіться, як ці люди їздять на колясочках. Це високі бордюри, які коляска, просто дитина з коляски випадає. Хто про це має думати? Я вже і писала, і звернення на міську раду. Це просто недопустимо таке. Таке знущання над маленькими дітьми і над батьками, у яких є маленькі діти. Чого вони так рвуться до того депутатства? Чого вони так рвуться? Що там зарплати такі великі? Певно, є якісь користі, і ми від них нічого не чекаємо. Нічого. Бо так я вже прожила життя, і я вже бачила не одних депутатів. І кожен тільки обіцяє, що зробить, а прийде до влади і нічого не робить. Я стараюся свої проблеми сама вирішувати, бо ніхто не поможе вирішити. Зараз такий світ тяжкий настав, що ніхто не поможе вирішити. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Андрій, на перший погляд песимістичні такі, але ніхто їх спеціально не вибирав. От вийшли сьогодні на вулиці, отаке моє відповідь, прошу. Ну, це підтверджує, власне, і кількість людей, які прийшли на вибори. Тобто така низька явка, відповідно, якраз, власне, через невіру людей, що щось зміниться, що щось можна поміняти, що, як та жінка казала, чого ті депутати так рвуться до влади. Тому, власне, ми і маємо зараз, скільки, рік, два, три, чотири, п'ять, працювати так, аби в людей, власне, ця зневіра пройшла. Аби люди розуміли, що прийшли нові люди з новими поглядами. І, власне, як от, наприклад, відбувалося голосування в попереднього скликання. Депутати фактично не були представниками інтересів громади. Тобто виносилось на сесію якесь рішення, депутати голосували, це на свій страх і риск, ніхто не радився ні по округу, ні з іншими, там це певні питання. Як на мою думку, депутат повинен бути це концентрований вираз представників громади. Тобто він мав би радитися, якщо йде мова, чи про округ, чи про якесь важливе... Ну, це ваша думка, ви ж не були тоді депутатом, звідки ви можете знати? Давайте Андрію надамо, бо він ще не говорив. Прошу. Дякую за запитання. Значить, прошу зауважити колеги, що жоден з тернополян не назвав свої бачення, свої переживання з якоюсь непов'язаною політичною силою. Жоден. Їх це не цікавить. Насправді людей цікавить одне. Вони не відчувають, що хтось їм може допомогти. Наше завдання є попробувати
треба це зробити обов'язково, не просто наблизитись на людей, а до людей, а стати тими, хто не просто може вислухати їх. Оцього є вже сьогодні мало. А стати тими, хто може хоча б частину того, що вони хочуть втілити. Яким чином? Бо звучало дієвість депутата. Та якраз через оцю протернопільську більшість. Ведіть прийом, а через протернопільську більшість втілюйте ці питання. Що можливо? Зрозуміло, що ми все не зробимо. Дякую. Але хоча б частину. Дивіться, у нас просто обмаль часу, просто по слову, бо я хочу, щоб ми завершували. Прошу. Я хочу дуже такий простий приклад навести. У мене сьогодні, бо я ще продовжую працювати в обласній адміністрації, поки що перехожу. На прийомі дуже була цікава людина, дуже цікава жінка, пані Гуменюк, це депутат Верховної Ради, вона проживає в Копичинці, вона депутат Верховної Ради від УРСР, 7 разів депутат обласної ради, більше 10 разів там депутат міської ради в Копичинцях. І дуже простий приклад, ніхто з тернополян не знає, що завдяки цій жінці, депутату нашому, ще за радянських часів, це початок 90-х, проєкт бібліотеки обласної був включений в проєкт будови міста, і, власне, те, що її почали будувати, це її заслуга. І так але само це... чия заслуга, що її 30 років так, ніяк і не добудують? Так само кожен депутат, я до чого веду, що кожен депутат, він може своїми Дякую. Діями зробити щось конкретне. Значить, депутат може зробити тільки тоді, коли виконавча гілка влади чує цього депутата. От я надало говорив міському голові, щоб звернувся, подивився на сайт міської ради, як я голосував. 90% рішень я підтримував. Звичайно, були рішення, де забудова в парках, скверах, зменшення площ парків. Я категорично виступав проти подібних рішень. І як наслідок, 4 роки підряд я писав за ремонти дворові Тернавського 1, 3, 5, Злуки 11, Позлуки 25, жодної гривні не виділили в ремонт. Чому? Тому що я був опозиційний, тобто через мене страждали люди. Оце є реальне відношення вже не до мене, а до людей. Якщо влада змінить свій вектор, міський голова лишився той самий. Але ви якщо, зараз в комісії якщо, ЖКХ, якщо принцип, це не від комісії залежить, це від виконкому залежить. Якщо принципи лишаться ті самі, тобто нічого доброго не буде. Володимир Роман, я хочу вас, але просто по слову коротко запитати про подальшу участь в діалозі влада, громада, громадських організацій. Ну, напевно, все сьогодні. І ви вихідці спочатку з них. Сьогодні все ж таки взаємодія між депутатами і владою все ж таки в руках влади. І насправді, чи чути буде ту політичну силу, чи конкретного депутата, який представляє якийсь там або округ, або просто політичну силу, це знову ж таки прерогатива влади. Чути чи не чути, говорити, не говорити, вирішувати проблему чи не вирішувати. Все ж таки проблема набагато глибша. І для того, щоб люди щось отримували від депутата, люди мають усвідомлювати, що треба змінювати не просто, а треба змінювати систему, закони і відповідальність, підвищувати персональну відповідальність депутата. Що це означає? Це означає, що якщо депутат приходить в комісію, він має не просто сидіти там ручкою малювати щось, він має готуватися Дякую. До цих проблем. І Дякую. Комісія має мати Дякую, статус просто... все ж таки трошечки це вищий. Просто 30 секунд. Дивіться, ну це якби залежить, відповідальність депутата це одне, але я хочу сказати, що не було такого. Ну, зараз дуже багато дворів потребує ремонту. І всі там відразу не могли попасти в той перелік. І я не знаю, чому там ваші не попали. Можливо, вони будуть цього року, в наступному році зроблені. І, ну, тобто не було якогось вибіркового там підходу до кожного депутата. Це перше. І він буде збережений. Ні, неправда. Це перше. По-друге, хто хотів достукатися, той достукався. Хто хотів вирішити свої проблеми разом з мешканцями, він їх вирішив. А постійно там звинувачити в тому чи іншу владу, це якби це позиція слабкого. Насправді треба вміти вибивати для себе, для людей певні там речі, які люди потребують. Якщо ви це зможете зробити, значить ви достойний депутат. Дякую вам. 21 листопада, згідно указу президента, в Україні будуть відзначати загальнонаціональне свято День гідності та свободи. Напередодні студенти 20 липня вийдуть на марш гідності. Революція гідності саме 20 листопада почалася з них. Дякую. І нагадати, заради чого взагалі виходили на майдани і боролися, загинули і гинуть і зараз. І у храмах, зокрема, і Тернополя відбудеться молебінь. Наша програма завершена. Я дякую усім вам за участь, дякую глядачам і дякую, звичайно, генеральному партнеру будівельної компанії «Креатор Бут», компанії з європейським обличчям. Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Наступний раз спробуємо трошки інші формати і